На Донбасі ця ніч знову була неспокійною. Ворог практично з попередньою інтенсивністю обстрілював позиції сил АТО. 25 разів з градів та артилерії бойовики вели вогонь по Дебальцево та навколишнім селам. Близько 8 години вечора по західним околицям міста противник наніс вогневий удар із використанням реактивних систем залпового вогню «Ураган». На Луганському напрямку свій вогонь бойовики зосередили на селищах Щастя, Тошківка, Кримське, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку з градів обстріляли Водяне. Загалом за ніч терористи понад 40 разів вели вогонь по позиціях сил АТО та мирним населеним пунктам. Наші військові вогонь відкривали лише у відповідь. Крім цього, слід зауважити і про суттєве збільшення польотів безпілотних літальних апаратів противника. За добу зафіксовано 22 безпілотника над нашими позиціями. Найчастіше ворог вів повітряну розвідку на Луганському та Маріупольському напрямках. Засоби ППО Збройних сил України такі літальні апарати виявляють і знищують. Так вчора, близько 12-ї години дня, в районі селища Моспене був збитий черговий безпілотник противника. Сили протиповітряної оборони України збили безпілотний літальний апарат «Орлан-10». Ворожий безпілотник здійснював повітряну розвідку та коригування вогню, артилерії та реактивних систем залпового вогню терористів з метою нанесення вогневого удару по позиціям та об'єктам сил антитерористичної операції, а також по мирним мешканцям Краматорська та його околиць. Уламки апарата буде передано відповідним органам для проведення остаточної ідентифікації. «Орлан-10» виготовляють у Санкт-Петербурзі для потреб Збройних сил Російської Федерації. Ця модель є новою і віднедавна перебуває на озброєнні Чорноморського флоту на окупованому Росією Кримському півострові. Це вже не перший російський безпілотний літальний апарат, перехоплений українськими військовими. В Україні триває четверта хвиля мобілізації. Від початку року 45 тисяч людей призовного віку вже пройшли медичні комісії. Щоденно зі збірних пунктів до лав Збройних сил України відправляються мобілізовані, щоб захищати свою батьківщину. Вже порядка 9 тисяч військовозобов'язаних відправлено до військ. З обласного збірного пункту здійснювалися відправки військовозобов'язаних до військових частин, які дислокуються за межами Київської області. Сьогодні з Київського обласного збірного пункту до навчальних центрів Збройних сил України відправляться ще 173 особи. За словами президента України, ніхто з них цього року до антитерористичної операції залучений не буде. В першу чергу всі вони проходитимуть обов'язкове навчання. Ті, хто вже пройшов строкову службу, оновлюватимуть навики за своїми спеціальностями. Після цього буде проведений розподіл по військовим частинам, і де безпосередньо вже в військових частинах буде проводитися бойове злагодження, тобто сформований підрозділ, його взаємодія між відділеннями, взводами, ротами. Призовний вік збільшили до 20 років, тобто 18- та 19-річних юнаків до армії не братимуть. Ще одна новація – повістку передають особисто в руки. Та нововведення має і недолік. Багато людей призовного віку не проживають за місцем прописки. Але працівники військкомату налагоджують співпрацю з усіма обласними та районними адміністраціями, службами зайнятості та іншими державними структурами. І таким чином встановлюють місце перебування громадян. Для тих, хто ухиляється від мобілізації, передбачено адміністративне та кримінальне покарання. Зокрема, позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Проте більшість громадян середнього віку добровільно звертаються у військкомати. Зараз країна наша в опасності такі, так що приходиться йти захищати батьківщину. Я прийшов добровільно. Мені півроку до 60 остається, Рішив захищати свою батьківщину. Зразу пішов в воєнкомат. Зараз йду на навчання і підемо послужити, захищати свою країну. Жена, двоє дітей, все з розумінням відноситься, що родина в опасності. Четверта хвиля мобілізації триватиме до 20 квітня. За цей період заплановано призвати до армії близько 70 тисяч осіб. Загалом чисельність армії повинна збільшитись до 250 тисяч. Багато загиблих солдатів залишаються невпізнаними, оскільки у них не було ідентифікаційних жетонів. Лише кілька грамів металу з гравіюванням прізвища, особистого номера та групи крові дозволяють вирішити багато проблем. Донедавна такі жетони виготовляли лише волонтери.
Действительно, это забота. Забота и о памяти, и о живых людях, и забота на случай ранения, все-таки там группа крови, родственники. Это очень важно для раненого солдата, чтобы его быстро спасти, и чтобы потом к нему приехали, да, даже если он без сознания, да, но чтобы рядом был близкий человек. Волонтер Петро своїми руками зробив для бійців близько 3000 таких жетонів. За день він може виготовити не більше 60. Замовлення виконував як для підрозділів Збройних сил, так і для добровольчих батальйонів. Тепер волонтерам буде легше. Виробництво жетонів налагодило Міністерство оборони України. Він виготовлений з пищевої нержавіючої сталі. Тобто він не несе однозначно вред солдату, знаходячись на тілі постійно. Он состоит из двух частей, вот такой вот он формы, его легко разломать. Як тільки будуть сформовані підрозділи змобілізованих під час четвертої хвилі, кожен боєць отримає свій ідентифікаційний жетон. Ірина Монастирська, Сергій Телятицький, Час Че. Цей привітний хлопець – старший лейтенант Денис Гойко. У його родині немає військових, але він ще в дитинстві вирішив – обов'язково носитиме погони і захищатиме свій народ. У 2013-му Денис втілив свою мрію. Закінчив військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка і став військовим журналістом Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Перші репортажі із зони бойових дій він робив ще в травні минулого року. Завдяки Денису українці бачили ексклюзивні матеріали з передової, чули правду про мужність наших військових та підступність сепаратистів. 10 лютого під час обстрілу литовища міста Краматорська 23-річний офіцер отримав тяжкі поранення. Почув удар в лице, як груда землі впала. Мене так приглушило трохи і вже почав туди падати в щель, ще почув удар в спину. В спину осколком вже прилетів. Я ліг, я одразу не відчував ніг. І кажу, мужики, поможіть. І тут вилізла рука з-за колеса і затягнула мене далі під кунг. Зараз Денис перебуває у шпиталі. Переніс хірургічне втручання. Стан стабілізувався, проте офіцер потребує тривалого лікування та реабілітації. Колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України звертається до всіх небайдужих з проханням про допомогу. Реквізити для переказу коштів та номер телефону матері військовослужбовця ви зараз бачите на екрані. Військовий інститут Київського національного університету. Тут нині проходять підготовку понад 400 мобілізованих. На базі вишу офіцери здобувають спеціальність психолога, геодезиста та фінансиста. Елементарні там навички. Вони потихеньку проходять у нас на навчальній базі. Вже дві роти провели навіть бойову стрільбу з пістолета Макарова. Дається матеріально-технічна частина автомата Калашникова, ручного кулемета, гранатомета. Згадують навички і матеріальну частину бойових гранат, а також прийоми використання цієї стрілецької зброї і гранат. 10% мобілізованих вже мають бойовий досвід. Серед них – вояки, які вже побували на сході держави, та ветерани війни в Афганістані. Вік – від 22 до 58 років. Добровільно стали у стрій навіть жінки. Нас четверо. Тільки в різних, на різних спеціальностях. Мобілізовані, отримавши повістки, не ухилялися від виконання свого громадянського обов'язку. Керівництво інституту запевняє, для них створені належні умови проживання, налагоджене триразове харчування. Збори триватимуть місяць. Після цього офіцери прибудуть до військових частин.